Сайрис Сміт, будучи людиною практичною, мав спочатку знайти спосіб, як добути соду. Чи складно це? Ні. Бо на морському узбережжі було вдосталь необхідних водоростей, плакун трави, фукоїдів, морського моху та інших. Колоністи назбирали цілі купи отих водоростей, висушили їх і спалили у відкритих ямах. Згорання тривало кілька днів і підтримувалося при такій високій температурі, що зола розплавилася, внаслідок чого утворилася суцільна сірувата маса, яку віддавна називають природною содою. Одержавши її, інженер піддав сало обробці содою і дістав, по-перше, розчинне мило, а по-друге, таку нейтральну речовину, як гліцерин. Але то ще не все. Для здійснення майбутніх планів Сайрисові Сміту потрібна була ще одна речовина – азотно-кисла сіль, більш відома під назвою селітра. Сайрис Сміт міг би виготовити цю речовину, обробивши азотною кислотою вуглекислу сіль поташу, яку легко добути з рослинної золи. Але йому бракувало азотної кислоти, і саме її він хотів одержати. Отже, він опинився у замкненому колі, з якого, здавалося, ніколи не вибратися. На щастя, цього разу селітру давала сама природа. Треба було тільки добре потрудитися, аби її назбирати до схочу. Герберт відкрив її поклади на півночі острова, біля підніжжя гори Франкліна, і Сайрисові Сміту лишалося очистити її. Згадані роботи тривали щонайменше тиждень і закінчилися ще до того, як сталося перетворення сірчистого заліза у залізний купорос. У наступні дні колоністи ще мали час для виготовлення вогнетривкого посуду з глини і спорудження особливої печі, в якій можна перегнати залізний купорос після його одержання. Всі ці роботи закінчилися 18 травня, десь на той час завершувалися і відомі нам хімічні процеси в купі дерева й сланцю. Едеон Спілет, Герберт, Наб і Пенкроф під мудрим Сайрисовим керівництвом стали майстрами на всі руки. А втім, біда – найкраща вчителька. Нікого так не слухають і ні в кого так не вчаться. Коли перепалили всю купу колчедану, внаслідок хімічних перетворень було одержано залізний купорос, сірчано-кислий алюміній, кремнезем, рештки вугілля і золу. Все це висипали в посудину з водою, збовтали, дали осісти і слили, внаслідок чого одержали розчин залізного купоросу і сірчано-кислого алюмінію, а решта речовин лишилася на дні посудини у вигляді нерозчинного осаду. Рідину частково випарували, при цьому відклалися кристали залізного купоросу, а невипарувану воду з купоросом алюмінію лишили без ужитку. Тепер Сайрис Сміт мав чимало кристалів залізного купоросу, з яких належало добути сірчану кислоту. У промисловій практиці для виробництва сірчаної кислоти потрібне досить дороге обладнання. Необхідні цілі заводи із спеціальними лабораторіями, приладами з платини та камерами із свинцевими стінками, які не піддаються дії кислоти і в яких відбуваються всі хімічні процеси і таке інше. Інженер, звичайно, нічого того не мав, зате знав, що у Богемії, наприклад, сірчану кислоту виготовляють простішим способом, що дає навіть кращі наслідки. Одержують кислоту вищої концентрації. Саме так добувають так звану кислоту Норхаузена. Щоб одержати сірчану кислоту, Сайрисові Сміту лишалося здійснити лише одну, останню операцію – розпекти у закритій посудині кристали залізного купоросу, аби сірчана кислота виділилася з них у вигляді пари, а пара, конденсуючись, перетворилася в сірчану кислоту. Для перегонки послужила вогнетривка глиняна посудина, куди висипали кристали, і піч, завдяки якій мало відбутися дистилювання сірчаної кислоти. Перегонку і конденсацію колоністи робили бездоганно. Отож, 20 травня, через 12 днів після початку всього процесу, інженер дістав дуже сильний реактив, який він планував використати з різною метою. Але навіщо йому знадобився той реактив?
Перш за все, аби одержати надалі ще й азотну кислоту. Тепер це було неважко. Обробивши сірчаною кислотою селітру, він також шляхом дистиляції домігся виділення азотної кислоти. Та врешті-решт, для чого йому потрібна азотна кислота? Цього товариші не знали. Він досі не розкрив їм остаточної мети усіх здійснених робіт. Тим часом інженер неухильно наближався до мети. І останні його досліди дали нарешті ту речовину, для одержання якої всі вони поклали стільки праці. Одержавши азотну кислоту, інженер долив до неї гліцерину, попередньо згустивши його шляхом випарювання в водяній бані, і дістав навіть не використовуючи охолоджувальної суміші – кілька пінт жовтуватої, схожої на олію рідини. Завершувальну операцію Сайрес Сміт здійснив сам один – на значній відстані від коміна існувала небезпека вибуху, після чого прийшов до товаришів, несучи в руках посудину з добутою речовиною, і коротко заявив – ось нітрогліцерин. Справді, він добув жахливу речовину, вибухова потужність якої, можливо, в 10 разів перевищує силу дії пороху і вже викликала безліч нещасливих випадків. Та все ж, відтоді, як знайдено спосіб перетворювати її в динаміт, змішуючи з такими пористими речовинами, як цукор чи глина, що можуть убирати в себе цю страшну рідину, її використання стало безпечнішим. Проте на той час, коли колоністи опинилися на острові Лінкольна, динаміт ще не був відомий. І оце цією водичкою ви маєте намір висадити в повітря скелі? Досить недовірливо запитав Пенкроф. «Так, друже», – відповів Сайрес Сміт, – «і потужність цього нітрогліцерину зросте ще більше через надзвичайну твердість граніту та його великий опір вибуховій силі. А коли ми це побачимо, пане Сайресе?» «Завтра, як тільки продовбаємо шурф для вибухівки», – відповів інженер. Наступного дня, 21 травня, зі сходом сонця мінери вирушили на східний берег озера Гранта, край якого був лише за 500 кроків від морського узбережжя. У цьому місці плоскогір'я було нижче рівня води в озері, її стримував тільки високий гранітний берег. Не викликало сумніву, що коли висадити його в повітря, води з озера ринуть у вилом і утворять потік, який, пробігши пологою площиною, узвища полється водоспадом на морський берег. Внаслідок цього знизиться загальний рівень води в озері і відкриється отвір теперішнього стоку води, а це й було кінцевою метою колоністів. Отже, Сайрес Сміт мав намір висадити в повітря гранітний берег. За його настановами, Пенкроф, озброївшись кайлом, точними і сильними ударами став довбати шурф у кам'яній стіні. Граніт почали довбати біля горизонтальної основи берега, і шурф спрямували навскоси таким чином, щоб його дно опинилося значно нижче від рівня води в озері. Сила вибуху, розбивши скелю, повинна була дати воді широкий вихід і помітно знизити її рівень. Робота тривала довго, адже інженер хотів улаштувати надзвичайно потужний вибух, використавши для цього не менше 10 літрів нітрогліцерину. Проте Пенкроф і Наб, працюючи по черзі, довбали скелю з таким запалом, що до четвертої вечора мали готовий шурф. Лишалося вирішити, як викликати спалах вибухівки. Як правило, для цього застосовують запальні патрони з римучої ртуті, що й викликають вибух нітрогліцерину. Тобто для вибуху потрібен поштовх, а якщо нітрогліцерин просто запалити, то він горітиме, але вибуху не станеться. Сайрес Сміт, звичайно, міг виготовити запальні патрони. Гримучої ртуті він не мав, та завдяки азотній кислоті міг одержати речовину, подібну до пороху з бавовни. А досить було опустити в нітрогліцерин патрон із тим порохом і підпалити його гнотом, як він спалахнувши викликав би вибух. Але інженер знав, що нітрогліцерин може вибухати від удару, і вирішив використати цю його властивість, а якщо не пощастить, удатися до іншого способу. Справді, варто налити кілька крапель нітрогліцерину на камінь, вдарити по них молотком, і станеться вибух.
та той, хто вдався б до такого досвіду, сам став би його жертвою. Отож, Сайрис Сміт вирішив встановити над шурфом із нітрогліцерином козли і причепити на мотузці важкий залізний брус. Другу мотузку, просякнуту сіркою, мали прив'язати посередині першої і протягти по землі на відстань кількох футів від шурфу. Варто її підпалити, і вогонь добігши до її кінця, підпалив би першу мотузку, а та, перегорівши, розірвалася б, і важкий залізний брус щосили вдарив би по нітрогліцерину. Колоністи встановили цей пристрій, потім інженер звелів їм відійти чим далі, налив у шурф нітрогліцерину таким чином, щоб невелика його кількість опинилася на камені під уже підвішеною залізякою. Зробивши це, Сайрис Сміт запалив вільний кінець мотузки, просоченої сіркою, і повернувся до своїх товаришів у комен. Мотузка мала тліти хвилин 25, і справді через 25 хвилин стався вибух, що його важко описати. Здавалося, задвигтів увесь острів аж до над. Високо в повітря полетіли купи каміння, наче при виверженні вулкана. Сила повітряної хвилі була така, що захиталися кам'яні брили комена, а колоністи, хоч і були на відстані 2 миль, попадали на землю. Потім вони схопилися на ноги, вибігли зі свого сховища і, вибравшись на пласкогір'я, кинулись до того берега, де стався вибух. І тут потрійна слава вихопилася в них із грудей. У гранітному березі озера сяяв широкий отвір, вируючий, пінячись із нього, вирвався на плато широкий потік і, досягнувши його краю, зірвався водоспадом із висоти 300 футів на берег моря. Розділ 18. Пенкроф уже ні в чому не сумнівається. Колишній водостік озера, підземний хід, дорога крізь гранітний масив, зникнення топа, центральна печера, нижній водостік, таємниця. Допомогло Кайло. Повернення. Інженерів план здійснився, але за своїм звичаєм він не висловлював ніякого задоволення, а стиснувши губи, стояв і мовчки дивився на наслідки свого задуму. Тим часом Герберт не приховував захоплення, нам підстрибував з радощів, а Пенкроф тільки похитував великою головою і тихо повторював. «А це то робота! Ну й інженер!» Що й казати, нітрогліцерин здійснив неймовірне. Отвір, пробитий у березі озера, був такий великий, що новий водостік виявився принаймні утричі більшим, ніж попередній. Наслідок цього, незабаром після вибуху, рівень води в озері мав знизитись щонайменше на 2 фути. Колоністи повернулися до комена по кайла, кілки із залізними наконечниками, мотузки, а також покресало і трут. Взявши все необхідне, вони повернулися на пласкогір'я. Їхній маленький загін, як завжди, не полишав топ. Дорогою моряк не витримав і запитав інженера. «А чи знаєте ви, пане Сайресе, що тією лепською настоянкою, яку ви приготували, можна висадити в повітря цілий наш острів?» «Безумовно, і острів, і цілі континенти, і навіть земну кулю», – відповів Сайрис Сміт. Усе залежить від її кількості. А не можна використати отой нітрогліцерин для зарядів у вогнепальній зброї? – запитав моряк. Ні, Пенкрофе, нітрогліцерин має надто велику вибухову силу. Хоча ми легко могли б виготовити бавовняний чи навіть звичайний порох, адже в нас є все необхідне – азотна кислота, селітра, сірка і вугілля. Біда лише в тому, що ми не маємо самої вогнепальної зброї. «О, пане Сайресе», – відповів моряк, – «аби ви тільки захотіли». Як бачимо, Пенкроф рішуче викреслив слово «неможливо» із словника мешканців острова Лінкольна. Прийшовши на пласкогір'я «Широкий обрій», колоністи негайно подалися до тієї точки озера, де мусив відкритися отвір колишнього водостоку, що тепер мав уже виступити з води. Оскільки в той отвір уже не текла вода, колоністи могли спуститися в нього і обстежити його зсередини. За кілька хвилин вони прибули на південний край озера, і варто їм було кинути погляд на озеро, щоб переконатися, вони досягли мети.
І справді, у гранітному березі озера, тепер уже над рівнем води, з'явився отвір, що його вони так довго шукали. Підійти до нього можна було вузькою смужкою берега, що оголилася після того, як відступила вода. Отвір був футів 20 завшишки, однак лише футів за 2 заввишки і чомусь нагадував стічний колодязь, що чорніє за решіткою край тротуару. Колоністам нелегко було пробратися в нього, але Наб і Пенкроф узялися за кайла, і менш ніж за годину отвір мав висоту цілком достатню для того, щоб у нього вільно могла зайти людина. Тоді до нього підійшов інженер і переконався, що водостік у верхній частині має ухил не більш як 30-35 градусів. Отже, він був придатний для спуску, і якщо ухил не збільшиться, по колишньому водостоку неважко буде спуститися аж до рівня води у морі. Коли ж, що цілком вірогідно, всередині гранітного масиву виявиться досить велика печера, то нею, можливо, колоністам пощастить скористатися. «Ну, пане Сайресе, чого ж ми чекаємо?» – запитав моряк, нетерпляче бажаючи пройти у темний прохід. «Дивіться, топ уже побіг туди». «Гаразд», – відповів інженер, – «але нам потрібне світло. Набе, піди-но, наріж для нас соснових гілок». Наб із Гербертом побігли на берег озера, де росли сосни та інші вічнозелені дерева, і скоро повернулися з оберемком гілок, з яких тут же наробили смолоскипів. Колоністи кресалом запалили їх і на чолі з Сайресом Смітом рушили темним проходом, яким нещодавно витікали надлишки води з озера. Супереч побоюванням, прохід дедалі розширювався, і за кілька хвилин дослідники змогли йти спуском, не пригинаючись. Але гранітне дно, яке вода полірувала багато віків, було дуже слизьке, а тому колоністи мусили не витрачати обачності, аби не впасти. Тому вони зв'язалися один з одним мотузкою, як роблять альпіністи, штурмуючи гори. На щастя, спуск полегшували кам'яні виступи, схожі на східці. Краплі води, що сочилися ще по граніті, освітлені смолоскипами, виблискували всіма веселковими барвами, і здавалося, що все склепіння вкрите численними сталактитами. Інженер уважно оглядав темні гранітні стіни проходу. Він не помічав жодного нашарування, жодної тріщини, скрізь тільки щільна, дрібнозерниста гранітна твердь. Підземний хід, напевне, існував від часів виникнення самого острова. Не вода потроху пробила собі цей шлях. Його власноручно пробив Плутон, а не Нептун. На стінках досі виднілися сліди вулканічних поштовхів, сліди, що їх досі до кінця не стерла вода. Колоністи посувалися дуже повільно. Усіх їх охопило хвилювання від усвідомлення того, що вони спускаються у глибину масиву, де, напевне, вперше ступала людська нога. Всі мовчали, але в їхніх головах безперервно пульсувала думка, і, мабуть, не в одного виникло побоювання, чи не зачаївся десь у цьому підземеллі, зв'язаному з морем, який-небудь спрут чи велетенський головоногий. Отож, потрібно було йти у глиб тунелю вельми обережно, та зрештою попереду маленького загону біг топ, і можна було покладатися на його чуття, у разі чого він сповістив би колоністів. Спустившись з вивистим тунелем футів на 100, Сайрес Сміт, котрий йшов попереду, спинився, і до нього підійшли його супутники. Там, де вони спинилися, прохід розширювався, і утворювалась невелика печера. З її склепіння крапала вода, але вона не сочилася крізь гранітну стелю. То були тільки рештки стрімкого потоку, який так довго вирував тут. Повітря у печері дихало вогкістю, але у ньому не вчувалося ніяких тлінних запахів. «Дивись, дорогий Сайресе», – сказав тоді Гедеон Спілет. «Ось нікому невідомий, добре захований у кам'яних глибинах притулок, та, на жаль, у ньому неможливо жити». «Чому неможливо?» – запитав моряк. «Бо він надто малий і темний». «А чому б нам не розширити його та не пробити отвори, аби впустити сюди світло і повітря?» – сказав Пенкроф, який уже ні в чому не сумнівався. «Ходімо далі», – відповів Сайрес Сміт.
Не припиняємо пошуків. Можливо, нижче природа звільнить нас від зайвої роботи. Ми спустилися лише на третину висоти пласкогір'я, зауважив Герберт. Приблизно на третину, відповів Сайрес Сміт. Ми пройшли футів 100 від входу, а коли пройдемо ще 100 футів, то можливо... А де топ? – урвав хазяїн Анап. Колоністи обшукали всю печеру, собаки не було. Мабуть, він побіг уперед, сказав Пенкроф. Ходімо слідом за ним, – запропонував Сайрес Сміт. Колоністи пішли далі. Інженер уважно придивлявся до численних звивин проходу і досить легко визначив, що попри всі його повороти, він йде в напрямку моря. Колоністи спустилися ще футів на 50, рахуючи по вертикалі, коли їхню увагу привернули віддалені звуки, що чулися з глибини гранітного масиву. Колоністи зупинилися і прислухалися. Звуки ці долинали кам'яним коридором цілком чітко, як через слухову трубку. «Це гавкає топ», – вигукнув Герберт. «А тож», – відповів Пенкроф, – «це гавкає наш славний собака, та ще й як люто гавкає! Ми маємо обковані залізом кілки», – нагадав Сайрес Сміт. «Будьте напоготові! Вперед!» «Стає ще раз цікавіше», – прошепотів Гедеон Спілет на вухо морякові, і той ствердно кивнув у відповідь. Сайрес і його товариші кинулись на допомогу топу. Його уривчасте гавкання ставало дедалі виразнішим, і в ньому вчувалася незвичайна лють. Може, він зіткнувся з якоюсь твариною, випадково потурбувавши її? Не думаючи про небезпеку, яка загрожувала їм особисто, колоністи, можна сказати, бігли вперед, охоплені непереборною цікавістю. Вони вже не спускалися, а скочувалися слизьким дном каналу і, подолавши за кілька хвилин футів 60, побачили нарешті собаку. Там прохід виводив у велику казкової краси печеру, де люто гавкаючи бігав топ. Пенкроф і Наб, розмахуючи смолоскипами, освітлювали зблизька всі впадини в гранітних стінах, а Сайрес Сміт і Гедеон Спілет і Герберт, піднявши кілки, приготувалися до будь-якої несподіванки. Величезна печера виявилася порожньою. Колоністи обстежили її уздовж і впоперек. У ній нікого не було. Жодної тварини, жодної істоти. А проте топ не переставав гавкати. Його не сила було вгамувати ні пестощами, ні погрозами. Тут має бути якийсь отвір, через який вода з озера впадала в море, мовив інженер. Цілком можливо, відповів Пенкроф. Будьмо обережні, щоб не впасти в яму. Шукай, топе, шукай, крикнув Сайрес Сміт. Собака, збуджений словами хазяїна, кинувся в кінець печери і там загавкав іще гучніше. Колоністи рушили слідом за ним і при світлі смолоскипів побачили в граніті отвір справжнього колодязя. Саме в нього досі зливались озерні води, що текли крізь гранітний масив, але канал цей був перпендикулярний, і спуститися туди колоністи не могли змоги. Над отвором колодязя вони схилили смолоскипи, однак нічого не побачили. Сайрес Сміт висмикнув із смолоскипа запалену гілочку і кинув її у прірву. Смолиста гілка, швидко падаючи, розгорілася ще дужче і освітила стік із середини, але крім його стінок колоністи більш нічого не побачили. Потім полум'я затрепетало і згасло. Певно, гілка долетіла до води, тобто до поверхні моря. Прикинувши, скільки часу летіла гілка, інженер міг приблизно вирахувати глибину стоку – близько 90 футів. Отже, печера перебувала на висоті 90 футів над рівнем моря. «А тут ми житимемо», – мовив Сайрес Сміт. «Але до нас тут жив хтось інший», – сказав Гедеон Спілет. «Чиясь цікавість не була вдоволена». Що ж, попередній мешканець, амфібія чи щось інше, втік через оцей колодязь, мовив інженер, і поступився нам місцем. Байдуже, додав моряк. Чверть години тому я хотів би бути на місці топа. Зрештою, він неспроста так гавкав. Сайрес Сміт подивився на свого собаку, і ті, хто стояв ближче до нього, почули, як він тихо сказав. Так, я впевнений. Топ багато чого знає, далеко більше, ніж ми всі разом. Тим часом
можна зауважити, що бажання колоністів мати житло значною мірою здійснилося. Волею випадку, якому допомогла незвичайна проникливість їхнього керівника, вони знайшли те, що хотіли. Тут їм дісталася велика і висока печера, розміри якої вони ще не могли визначити при бляклому світлі смолоскипів. Її, без сумніву, ще можна було розділити цегляними перестінками, виокремивши таким чином кілька кімнат і створивши, якщо не справжній дім, то принаймні просторе житло. Вода з печери витекла і не могла її залити знову. Місце було вільне. Заставалося подолати ще дві трудності – знайти можливість освітити цю величезну порожнину в кам'яній породі та зробити вхід до неї легшим і приступнішим. Нічого було й думати, щоб прорубати отвори в стелі. Надто велика гранітна товща височила над склепінням печери, але лишалася можливість пробити отвори в стіні, оберненій до моря. Сайрис Сміт, спускаючись, приблизно визначив кут нахилу тунелю та й довжину, і мав підстави вважати, що передня стіна печери не товста, а якщо пощастить прорубати в ній вікна, то можна пробити й двері, а з них спустити драбину. Своїми задумами Сайрис Сміт поділився із супутниками. «Тоді, пане Сайрисе, до праці!» – рішуче мовив Пенкроф. «Кайло зі мною, і будьте певні, я проб'ю вікно в цій стіні». «Де бити?» «Ось тут», – показав інженер дужому морякові на досить глибоку западину, завдяки якій гранітна товща стіни в тому місці, безумовно, була значно менша. Пенкроф заходився лупати стіну, освітлену смолоскипами, і навколо нього на всі біч полетіли скалки каміння. Від Кайла снопами розліталися іскри. Через півгодини моряка змінив НАП, а потім і Гедеон Спілет. Колоністи довбали стіну понад дві години, і в них уже виник сумнів, чи можна пробити кайлом товщу граніту в тому місці, як раптом останній удар, завданий Гедеоном Спілетом, проломив камінь, і кайло, вирвавшись із рук, через дірку полетіло вниз. «Слава! Слава! Слава!» – закричав Пенкроф. У тому місці товщина стіни не перевищувала 3 футів. Сайрис Сміт приклав око до отвору, пробитого на висоті 90 футів. Перед ним лежала піщана смужка берега, далі – острівець, а за ним – безмежне море. Крізь досить великий отвір у гранітній стіні ринуло ясне світло і осяяло чудовий підземний грот. Якщо ліворуч від отвору він мав щонайбільше 30 футів у ширину – вишину та 100 футів у довжину, то праворуч був величезний, а його склепіння височило не менш ніж на 80 футів. У цьому то там, то сям зіймалися кам'яні колони, підпираючи склепіння, наче нефи в соборі. По боках склепіння спиралися на масивні стовпи, з'єднані то кам'яними, заокругленими, то високими стрілчастими арками, що зникли вдалині між темними прогонами. Було оздоблено безліч виступів, схожих на штучні ліпні прикраси, і вражало своєрідним мальовничим поєднанням рис, характерних для візантійської, романської, готичної архітектур. Здавалося, грот створено руками будівничих, а проте його створила сама природа. Саме вона видовбала в гранітному масиві цю незрівнянну ні з чим альгамбру. Захоплені його красою, колоністи аж остовпіли. Там, де вони сподівалися знайти лише тісну печеру, їм трапився неповторний палац, а НАП, як у хмарі, скинув капелюха. Мить захопленої мовчанки змінилася радісними вигуками присутніх. «Слава! Слава!» загриміла раз у раз, відлунюючи під склепінням і затихаючи у темній глибині за нефами. «О, друзі мої!» – вигукнув Сайрис Сміт. «Коли ми впустимо багато світла в надра цього гранітного масиву, обладнаємо кімнати, склади й майстерні, в лівій частині зали нам іще залишиться оцей чудовий грот, у якому ми влаштуємо музей і кабінет». «А як нам його назвати?» – запитав Герберт. «Гранітний палац», – відповів Сайрис Сміт. І колоністи зустріли його слова
новими вигуками «Слава!». На той час смолоскипи вже догорали, і оскільки ще потрібен був час, щоб вибратися вузьким проходом на поверхню пласкогір'я, колоністи вирішили відкласти влаштування нового житла на наступний день. Перш ніж піти, Сайрис Сміт ще раз нахилився над темним колодязем, що прямовисно опускався до рівня моря. Інженер уважно прислухався. З колодязя не долинало жодного звуку, навіть не чулося плюскоту. А хвилі все ж таки повинні були часом битися об його стінки. Знову кинули запалену гілочку. Стінки колодязя на мить освітилися, але так само, як і першого разу, колоністи нічого не побачили. Коли якесь морське чудовисько було заскочене зненацька відступом води, воно втекло в морську глибину через канал, що ним виливалися в море надлишкові води з озера, поки їм не зробили нового стоку. Та все ж таки Сайрис Сміт довго мовчки стояв біля провалля і уважно прислухався, пильно дивлячись у його темне жерло. Тоді моряк підійшов до нього і, торкнувши за плече, мовив: «Пане Сміт, що, друже?» – озвався інженер, ніби прокинувся зі сну. «Скоро погаснуть смолоскипи». «У дорогу», – звелів Сайрис Сміт. Групка людей покинула печеру і стала підніматися темним водостоком. Топ замикав ланцюжок і, як не дивно, досі ще часу від часу гарчав. Іти вгору було досить важко. Колоністи зупинилися на кілька хвилин у верхньому гроті, що являв собою щось на зразок майданчика посередині довгих гранітних сходів. Перепочивши, вони знову крок за кроком пробралися вгору. Незабаром повітря в підземному проході посвіжішало, краплі води повисихали і вже не виблискували на стелі й стінах. Поблякло світло смолоскипів. Набив смолоскип погас, і щоб не йти в цілковитій темряві, треба було поспішати. Колоністи наддали ходи, і менше ніж за чверть години, у ту хвилину, коли згас і смолоскип моряка, Сайрис Сміт та його супутники вже виходили з отвору колишнього водостоку. Розділ 19. Інженерів план. Фасад гранітного палацу, мотузяна драбина, Пенкрофові мрії, духмяне зілля, природний сажок, водогін для потреб нового житла, краєвид із вікон гранітного палацу. На другий день, 22 травня, почалися роботи по влаштуванню нового житла. Колоністам не терпілося якомога швидше поміняти свій незатишний і тісний комен на простору суху оселю, створену самою природою у гранітному масиві і неприступну ні морським хвилям, ні небесним зливам. Проте вони не мали наміру зовсім відмовитися від комена. Інженер запланував улаштувати там одну з майстерень. Перш за все, Сайрис Сміт узявся визначити, в який бік обернено фасад гранітного палацу. Він пішов на морський берег під величезною гранітною кручею, а оскільки кайло, вирвавшись із пілетових рук, мало летіти перпендикулярно до неї. Досить було його знайти, щоб визначити, де у скелі пробита дірку. Інженер легко знайшов кайло. Воно встромилося у пісок саме по перпендикулярній лінії від отвору, пробитого на висоті близько 80 футів над берегом. У нього вже влітали й вилітали гірські голуби, наче саме для них з'явився вхід до гранітного палацу. Інженер мав намір поділити праву частину печери на кілька кімнат із передпокоєм і освітити їх, прорубавши у фасаді п'ятеро вікон та великі двері. Пенкроф підтримував ідею про 5 вікон, але не розумів, навіщо двері, адже в старому водостоці сама природа зробила сходи, по яких завжди легко спуститися до гранітного палацу. «Друже», – відповів Пенкрофу Сайрис Сміт, – «якщо нам легко пройти
колишнім водостоком, то так само легко це зробити й будь-кому іншому. Навпаки, я хочу щільно затулити, навіть замурувати отвір водостоку, а якщо треба, то й цілком його сховати, спорудивши дамбу і піднявши рівень води в озері. «А як ми будемо заходити туди?» – запитав моряк. «Зовнішньою драбиною», – відповів Сайрес Сміт. «Зробимо зовнішню драбину. Піднявшись по ній нагору, ми зможемо при потребі її також підняти, і тоді ніхто не дістанеться до нашого житла». «А навіщо така обережність?» – запитав Пенкроф. «Досі нам не зустрічалося небезпечних звірів. Що ж до тубільців, то їх тут немає». «Ви в цьому впевнені, Пенкрофе?» – запитав Сайрес Сміт, дивлячись на моряка. «Звичайно, ми в цьому зможемо переконатися тільки тоді, коли обстежимо увесь острів», – відповів Пенкроф. «А тож, бо поки що ми дослідили тільки маленьку його частину. Та хай там що, навіть коли у нас немає тут ворогів, вони можуть прибути з інших місць. Ці широти Тихого океану мають недобру славу. Про всяк випадок нам треба вжити заходів перестороги». Інженер мав слушність, і, не вступаючи в подальші суперечки, Пенкроф приготувався виконувати всі його вказівки. Отже, у фасаді гранітного палацу мали бути вирубані для його освітлення 5 вікон та двері, а в чудовий грот, що стане урочистим залом, світло литиметься через широкий отвір у передній стіні і маленькі круглі віконця. Фасад, що знаходився на висоті 80 футів над землею, був обернений на схід, і ранкове сонце вітало його своїм першим промінням. Гранітний грот перебував у тій частині кряжу, що тяглася від виступу біля гирла річки Вдячності і до нагромадження уламків скель, які утворили комен. Отож, холодні північно-східні вітри його обходили, ледь зачіпаючи. Він був захищений від них саме отим гранітним виступом. А втім, чекаючи часів, коли пощастить зробити рами, інженер мав намір зачиняти віконні пройми щільними віконницями, які не пропускали б ні вітру, ні дощу, і які при потребі можна було б приховати від чужих очей. Та, звісно, передусім належало пробити ті отвори. Пробивання ломом твердої скелі забрало б багато часу. А Сайрес Сміт, як ми знаємо, полюбляв рішучі дії. У нього ще лишалося трохи нітрогліцерину, і тут він йому знов знадобився. Інженер уміло локалізував дію вибухівки, і отвори в ґрунті утворилися саме там, де він їх намітив. Потім кайлами й ломами надали стрілчастої форми 5-віконним проймам, широкому вікну, слуховим віконцям і дверям, вирівняли краї пробоїн, які мали спочатку досить химерні обриси, і через кілька днів важкої праці гранітний палац ясно освітлювало проміння ранкового сонця, що діставало до найдальших закутків печери. За інженеровим планом, житло мали поділити на 5 кімнат із вікнами на море, праворуч передпокій із прорубаними у стіні дверима, до яких передбачалося добиратись мотузяною драбиною. Потім кухня завширшки 30 футів, їдальня 40 футів, спальня таких самих розмірів і, нарешті, на вимогу Пенкрофа, вітальня, суміжна з урочистим залом. Кімнати, чи то пак ряд кімнат, з яких складатиметься помешкання у гранітному палаці, не займатиме всієї глибини гроту. Там залишиться ще місце для коридора між житлом і довгою просторою коморою, де складатиметься різне начиння, інструмент, продукти і харчові припаси, дичина, овочі, фрукти, польовані або зібрані на острові. Тобто всі дарунки острівної фауни і флори зберігатимуться в коморі і будуть захищені від вогкості. Крім того, колоністи матимуть до своїх послуг невеликий грот, розташований на півдорозі до великої печери, і його можна використати як засіку. План виробили, і тепер лишалося втілити його в життя. Мінери знову стали цеглярами, а ще раз наробивши цегли, наносили її і поскладали біля підніжжя гранітного палацу –
Досі Сайрес Сміт і його товариші мали доступ до печери тільки через колишній водостік. Такий спосіб сполучення примушував їх, спочатку обійшовши берегом річки гранітну кручу, підніматися на плоскогір'я Широкий Обрій, потім спускатися колишнім водостоком на 200 футів у глибину гранітного масиву, а згодом ним же підніматися, коли вони хотіли вийти з печери. Дорога забирала багато часу і дуже стомлювала. Тому Сайрес Сміт вирішив негайно взятися плести міцну мотузяну драбину, піднявшись по ній і витягши її в гранітний палац, можна не допустити туди жодного заброди. Мотузяну драбину робили надзвичайно старанно, сукаючи мотузки з волокнистих рослин за допомогою вертушки. За міцністю вони не поступалися перед товстими канатами. Щаблі робили з легких і міцних гілок червоного кедра. Увесь пристрій змонтував своїми вмілими руками Пенкроф. Так само із рослинних волокон насукали ще мотузок і на горі біля дверей печери встановили щось на зразок грубої корби. Завдяки їй цеглу легко піднімати у грот. Таким чином дуже полегшилося транспортування різних будівельних матеріалів, і колоністи зразу ж узялися обладнувати своє майбутнє житло. Вапна не бракувало, до того ж на похваті були тисячі цеглин. Легко встановивши дерев'яні, досить грубі стояки, вони швидко поділили житло на кімнати і комору. Під Сайресовою орудою робота посувалася дуже швидко, та й сам він не цурався ні молотка, ні кельми. Здавалося, Сайрес Сміт знав усі ремесла і власним прикладом допомагав своїм кмітливим і старанним товаришам. Працювали дружно і навіть весело. Пенкроф, стаючи то теслею, то мотузником, то муляром, умів усіх насмішити, і його добрий гумор передавався усій компанії. Його віра в інженера не мала меж, ніщо не могло б її похитнути. Він вважав Сайреса Сміта здатним здійснити найважче діло. Як обновити зношений одяг і взуття – питання, безумовно, вкрай важливе. Як забезпечити освітлення у довгі зимові ночі? Як використати родючі ґрунти острова і перетворити дику рослинність у сільськогосподарські культури? Ніщо не турбувало моряка. Сайрес Сміт усьому зможе дати раду. Пенкроф мріяв про канали, що полегшать перевезення добутих природних багатств острова, про розробку шахт і каменоломень, про машини для всіляких промислових виробів, про залізниці, так, про залізниці, мережа яких укриє весь острів Лінкольна. Інженер не розчаровував Пенкрофа, не висміював химерних мрій цієї славної людини. Він знав, яка то штука впевненість, і навіть усміхався, слухаючи моряка, і нічого не казав про неспокій, що часом його опановував, коли він думав про майбутнє. Та й не дивно, в цій частині Тихого океану, вдалині від морських шляхів, існувала небезпека, що ніхто не прийде їм на допомогу. Отже, колоністи мали вважити тільки на власні сили і тільки на самих себе, бо відстань до найближчої землі була така, що спроба подолати її на саморобному і, безумовно, вутлому кораблику була б зухвалою і більше, ніж небезпечною. Та, як казав Пенкроф, вони у 100 разів вартіші за всіх колишніх робінзонів, для яких найменший успіх здавався справжнім дивом. І це так, адже вони мали знання, а навчений і вмілий завжди вийде переможцем там, де іншого чекає неминуче животіння і загибель. Під час влаштування житла дуже відзначився Герберт, розумний і діяльний. Він швидко схоплював усе нове, добре виконував усіляку роботу, і Сайрес Сміт дедалі більше проймався почуттям любові до хлопця. Герберт також платив йому глибокою і шанобливою любов'ю. Пенкроф, звичайно, бачив, як між ними зав'язується гаряча, щира дружба, але й не думав ревнувати підлітка до інженера. Наближався набом, тобто втілення сміливості, старанності, відданості, самозречення, як це було завжди. Він вірив у свого хазяїна не менше, ніж Пенкроф,
але висловлював це не так гучно. Коли моряк бурхливо виявляв своє захоплення, Наб поглядав на нього з таким виглядом, ніби казав, інакше і бути не могло. Він заприязнився з Пенкрофом і незабаром перейшов із ним на «ти». Гедеон Спілет у роботі не відставав від інших, чим неабияк дивував Пенкрофа. «Оце-то газетяр не тільки має голову на плечах, а ще й уміє все робити власними руками». Драбину остаточно встановили 28 травня, і на її 80 футів довжини налічувалося не менше як 100 щаблів. Щоправда, Сайресові Сміту пощастило розділити її надвоє, скориставшись виступом гранітної кручі футів за 40 над землею. Цей старанно вирівняний кайлом виступ став ніби майданчиком, до якого прикріпили першу драбину, яка тепер розхитувалася вдвічі менше, і яку, користуючись додатковою мотузкою, можна було затягти в гранітний палац. Що ж до другої драбини, то її нижній кінець прикріпили на майданчику, а верхній прив'язали до дверей. Таким чином спуск значно полегшився, а втім Сайрес Сміт мав намір згодом виготовити гідравлічний підйомник, аби зберігати час і сили мешканців гранітного палацу. Колоністи дуже швидко призвичаїлися лазити мотузяною драбиною. Вони були меткі й спритні, а Пенкроф, що звик видиратися на ванти та реї, міг давати їм уроки, але йому довелося навчити й топа. Бідний собака зі своїми чотирма лапами аж ніяк не був створений для акробатичних вправ. Проте Пенкроф виявився таким терплячим учителем, що зрештою і топ навчився так-сяк видиратися драбиною, а незабаром став нею підніматися і спускатися не гірше за своїх родичів, котрих показують у цирку. Важко сказати, чи пишався Пенкроф своїм учнем. Проте морякові не раз доводилося тягти його на своїй спині, на що топ ні разу не поскаржився. Варто зауважити, під час робіт, які велися дуже активно, бо наближалася холодна пора, колоністи ще й не забували запастися провізією. Журналіст і Герберт стали справжніми постачальниками колонії і щодня кілька годин присвячували полюванню. Щоправда, досі полювали тільки в лісі Жакамара, а на лівому боці річки Вдячності. Ні моста через річку, ні човна поки що не мали, а тому на правий берег ще не перебиралися. Величезні лісові хащі, які колоністи називали лісами Далекого Заходу, лишалися для них невідомими. Важливу експедицію, аби їх дослідити, відклали до перших теплих днів наступної весни. Проте і в лісі Жакамара було досить дичини, не бракувало кенгуру та диких кабанів, і в спритних руках мисливців лук, стріли, обкуті залізом кілки творили дива. Крім того, Герберт відкрив на південно-західному краю річкової затоки природний сажок – невеличкий вогкуватий луг, порослий вербами й травами, що напували духмяними пахощами повітря кмином, чебрецем, васильками, м'ятою та всякими запашними рослинами із родини губоцвітних, що їх так полюбляють кролики. Побачивши цей лужок, журналіст зауважив, що було б дивно, якби не знайшлося кроликів там, де для них удосталь смачних страв, і обидва мисливці уважно обстежили цей сажок. У всякому разі, там росло безліч корисних рослин, які безумовно привернули б увагу природознавця, давши йому нагоду вивчати чимало представників рослинного царства. Отож, Герберт нарвав кілька пучків васильків, розмарину, меліси, буквиці та інших цілющих трав, серед яких одні допомагають від застуди і легеневих хвороб, другі – від кровотечі, треті – від лихоманки, сердечних спазм або від ревматизму. І коли згодом Пенкроф запитав, навіщо здалося це сіно, хлопець йому відповів: «Для того, щоб лікуватися, коли захворіємо. А чого б ми хворіли, коли на острові нема лікарів?» Без тіні усмішки заперечив йому моряк. Такі міркування
нічим крити, та все ж таки Герберт і далі збирав свій урожай, який дуже доброзичливо зустріли в гранітному палаці. Тим паче, що крім цілющого зілля, Герберт приніс ще багато золотої монарди, відомої в Північній Америці під назвою «Чай Освего». Настоянка з цієї трави – чудовий напій. Нарешті, одного дня, після довгих пошуків, мисливці натрапили на справжній кролячий сажок. Там уся земля була в норах, як друшляк у дірках. «Нори!» – вигукнув Герберт. «А то ж», – погодився журналіст, – «я їх добре бачу. А в них хтось живе?» Оце головне питання. Про це питання з'ясувалося дуже швидко. Майже відразу усі боки порснули сотні маленьких тварин, схожих на кроликів, які бігли так швидко, що їх не міг наздогнати й топ. Марно мисливці з собакою бігли то за одним, то за другим, ризуни легко тікали від них. Але журналіст рішуче поставив собі за мету не піти звідти, не впіймавши хоча б півдюжини четвероногих. Перш за все, він хотів нагодувати ними колоністів, а згодом можна подумати про те, щоб приручити і розводити цих тварин як домашніх. Їх неважко було б наловити, наставивши пасток біля виходів із нір. Але зараз пасток вони із собою не мали, та й зробити їх було ніщого. Отож, хоч не хоч, довелося оглядати кожну нору, шурхати в неї палицею. Одне слово – набратися терпіння, іншої ради не було. Цілу годину вони нишпорили по норах і нарешті зловили чотирьох ризунів. Виявилося, що ті маленькі звірята, котрих, як правило, називають американськими кроликами, вельми подібні до своїх європейських родичів. Мисливці принесли здобич у гранітний палац і смакували нею за вечерею. Кролики були надзвичайно смачні. До того ж, вони могли стати важливою підтримкою для колонії, як здавалося б, невичерпне джерело свіжого м'яса. 31 травня колоністи завершили споруджувати перестінки. Лишалося тільки умеблювати кімнати. Але цю справу відклали на довгі зимові дні. У першій кімнаті, що мала правити за кухню, поставили плиту. Найбільшого клопоту пічникам-самоукам завдали комин і демар. Сайрис Сміт вважав за найпростіше викласти їх із цегли. Проте, щоб вивезти демар нагору крізь гранітний масив, не могло бути й думки. Тому пробили отвір у гранітній стіні над кухонним вікном і навскоси підвели до нього комин, як роблять димарі для залізних переносних пічок. Можливо, в цьому навіть не було сумніву, що за сильного східного вітру, який шмагав їхнє житло з фасаду, плита й димітиме, але ті вітри віяли не так часто, та й головній їхній кухарнап не дуже зважав на такі дрібниці. Завершивши внутрішні роботи, інженер взявся виконувати інше завдання – замуровувати отвір колишнього водостоку на дні озера, аби закрити доступ через нього до гранітного палацу. До отвору прикотили великі уламки скель і міцно їх замурували. Сайрис Сміт поки що не здійснив висловленого раніше наміру затопити отвір, спорудивши греблю і піднявши воду в озері до попереднього рівня, а обмежився його замаскуванням, насадивши між камінням траву і кущі, які буйно розростуться навесні. Та все ж він скористався водостоком, щоб підвести струмочок прісної води до їхнього житла. Цього досягли, пробивши невеликий отвір нижче рівня води в озері, і водостоком тепер біг тоненький струмочок, який давав щоденно від 20 до 30 галонів чистої прозорої води. Галон – міра рідких тіл дорівнює 4,5 літра. Отже, відтепер мешканцям гранітного палацу ніколи не бракуватиме питної води. Нарешті колоністи завершили всі найважливіші роботи і, слід сказати, дуже вчасно. Настала пора дощів і холодів. Грубі віконниці давали змогу зачиняти вікна, поки надійде час, коли інженер виготовить скло для шибок. Навколо вікон Гедеон Спілет дуже вдало насадив різних рослин,
з видкими стеблами і декоративних трав, красиво розмістивши їх на виступах скелі, і тепер віконні пройми, обрамлені мальовничою зеленню, тішили око. Мешканці здорового для проживання, міцного і надійного житла не могли нарадуватися плодами своєї праці. З вікон відкривався неозорий краєвид, що замикався з півночі двома мисами щелеп, а з півдня – мисом Кіготь. Перед ними мальовничо красувалася бухта Єднання. Так ці славні люди мали всі підстави радіти, і Пенкроф не скупився на хвалу їхній, як він жартома казав, квартирі на 6-му поверсі над балконом. Розділ 20. Пора дощів, питання одягу, полювання на тюленів, виготовлення свічок, обладнання кімнат у гранітному палаці, два місточки, повернення на устричну мілину, Гербертова знахідка у власній кишені. Зима по-справжньому далася в знаки у червні, який у північній півкулі відповідає грудню. Він почався зливами і холодними вітрами, що по черзі безупину шмагали острів. Лише тепер мешканці гранітного палацу змогли належно оцінити переваги житла непідвладного розбурханій стихії. Їхній притулок у комені, напевно, не зміг би захистити їх від негоди і зимового холоду. Могло також статися, що під час великого припливу його знову залили б гнані вітром океанські хвилі. Передбачаючи таку можливість, Сайрис Сміт навіть ужив деяких заходів перестороги, аби запобігти псуванню ковальського горна і плавильних печей, що їх спорудили там колоністи. Весь червень вони використали для виконання різних робіт, але не забували й про полювання та риболовлю, завдяки чому запаси харчів не вичерпувалися, а поповнювались. Пенкроф мав намір, як тільки в нього з'явиться хоч трохи вільного часу, повлаштовувати усілякі паски, на які покладав великі надії. Він наробив із рослинних волокон багато селець, і не минало й дня, щоб сажок не постачав їм удосталь гризунів. Наб цілі дні порався з м'ясом, запасаючись на майбутнє чудовими копченостями та солониною. Згодом довелося поважно обмірковувати питання про одяг. Колоністи мали тільки те вбрання, яке носили на собі, коли куля арестата викинула їх на острів. Їхній одяг був теплий, міцний, вони дуже охайно ставилися до нього, так само, як і до білизни, тримали його в ідеальній, наскільки можливо, чистоті. Та все ж таки він помітно зносився і потребував заміни. Крім того, якби настала сувора зима, колоністи добряче мерзли б у ньому. Та саме про одяг мітливий Сайрис Сміт потурбувався найменше. Він був заклопотаний іншими, важливішими і невідкладнішими завданнями – влаштуванням житла та забезпеченням харчовими продуктами, тож холод міг настати ще до того, як пощастить розв'язати і це питання. Хоч не хоч, колоністи мусили змиритися з думкою, що першої зими їм доведеться померзнути, і не дуже скаржилися на це. З настанням теплої пори року вони влаштують великий мисливський похід на муфлонів, яких бачили, обстежуючи гору Франкліна, а здобувши їхню вовну, інженер, напевне, зуміє виготовити теплі й міцні тканини. Яким чином? Це його клопіт. Що ж доведеться грітися біля грубки в гранітному палаці, міркував у голос Пенкроф. Палива в нас вдосталь, нічого його шкодувати. До речі, відповів Гедеон Спілет, острів Лінкольна лежить на дуже високих широтах і цілком можливо, що зими тут не суворі. Чи не вказали ви, Сайрисе, що 35-та паралель відповідає тій паралелі у північній півкулі, де перебуває Іспанія? А вже ж, відповів інженер, але в Іспанії зими часто дуже холодні, зі снігом і скригою, за метілями. Можливо, зима не щадить і острів Лінкольна. Та все ж таки, ми на острові. Я сподіваюся, що тут холод буде помірніший. «Чому, пане Сайресе?» – запитав Герберт. «Бо море, синку, це величезний резервуар, де накопичується літнє тепло».